партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, мої дорогі, на ТВ4. 21 серпня 1911 року в Луврі була викрадена робота Леонардо да Вінчі – портрет Мона Лізи. Через два роки картину знайшли у Флоренції. Викрадач пояснив, він просто хотів повернути шедевр Італії. А чи вкрадуть хмари сонячне світло 21 серпня, дізнаємось від файних тернополян за мить. Вітаємо вас, шановні глядачі. Ось прогноз погоди на Тернопільщині. 21 серпня по області буде мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози, подекуди, град. Пориви та шквали вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. Вдень від 23 до 28 градусів вище нуля. Приємного вам дня і вечора. Привіт усім, мене звати Аліна, і я вам буду сьогодні розповідати погоду, прогноз погоди по місту. У Тернополі 21 серпня спостерігається мінлива хмарність, вночі без опадів, вранці та вдень короткочасні дощі, грози, град. Пориви та шквали вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла. Вдень від 26 до 28 градусів вище нуля. Хочу передати усім привіт – однокласникам, друзям і батькам. 21 серпня шановується пам'ять святителя Мирона. Його в народі називають вітрогоном, адже у цей день зазвичай були сильні вітри. Який Мирон, такий і січень, говорить народне прислів'я. А я бажаю, щоб у вашому домі ніколи не було вітрів. З вами була ведуча Сніжана Палаченко. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.